Так, уже дивлюся, встигло зарядитися 99%. На домашній зарядці стоїть мій електромобіль. Я його вранці помив, тому що сьогодні буду вирушати в дорогу. Поїду до Києва. І я зараз знаходжусь на Львівщині, Броди, Бродівський район. Заряджається мій електромобіль зараз від домашньої зарядки. Моя стара зарядочка, нічого поки що не мінялося. Єдине помінялось, для мене тато тут зробив заземлення. І цього разу у мене жодних проблем не виникало. Уже як потрібно заземлення є, ось моя зарядка. Єдине, що тут гараж цей поки що не підключений, тому підводиться сюди електроенергія. Але звідси, від цієї коробки, тут іде вже заземлення в землю, стаціонарне, все як положено. О, помитий мій електромобіль, скоро зберуся і буду вирушати. Ось ще вранці пішов малинки свіжої домашньої назбирав в дорогу, тому буду смакувати. Уже нарешті виїхали, якраз цього разу не забув, обнулив цей звіт про поїздку, і коли доїду до Києва, то буду бачити повну відстань, скільки я проїхав, ну і деякі показники, які в мене вийшов, там середній розхід, середня швидкість і тому подібне. Значить, також обнулив тут кілометраж. Після обнулення оцього звіту в мене трошки зменшився тут запас ходу. Ну, цифра зменшилася, так в дорозі воно собі скоригується. І я думаю, ну не думаю, там буде більший запас ходу у мене. Так, ну поки доїду до дороги, бо зараз якраз по сільській дорогі проїжджаю, поки до траси, розповім останні новини по машині. Значить, на днях я був у Львові і якраз попав до Юрія Івановича, якого всі хвалять в групі Viber. Один із кращих майстрів по Рено Зоє, я в цьому також переконався. Мені сподобався цей майстер. І що я зробив? Значить, в мене була поломка, довелось мені здійснити заміну компресора, із-за чого в мене не працював кондиціонер. Так, ну і це також впливало на заряджання авто. Замість звичних півтори години на комерційних цих швидких станціях, в мене заряджалася автівка більше 4 годин. Тому я компресор поміняв, і вже в мене, слава Богу, все добре. Так, що я ще зробив? Прошивку собі обновив в автомобілі, для того, щоб мені коректніше показувало цей запас ходу, який в мене є, показники, рівень ось цей. І також після прошивки в мене скоригувався сох батареї, залишок. На сьогоднішній день він тепер показує 98%. А до цього там була некоректна цифра. І навіть частенько в мене запитували в Ютубі в коментарях, який в мене залишок сох. І в мене він був менше 85%. Мені навіть було стидно зізнаватись, який в мене сох. Тому зараз все скоригувалося після прошивки. Після прошивки автомобіля, батареї, як там правильно, не знаю, виразиться. Тому так. І ще я собі підключив також Android Auto. Зараз він тут я поки що не включав, але вже можу віддзеркалювати свої програми, зокрема, ну, в общем, те, що мені потрібно, і буде показувати на цьому екрані. Ось я вже виїжджаю на трасу і зараз прямую в сторону Рівного, там десь буду здійснювати першу зарядку автомобіля. І так, я вже на під'їзді до першого місця зарядки, це буде на окружній біля Рівного, там якийсь ресторанчик Айвенго, я вже там декілька разів заряджався, коли їздив. І сподіваюся, що там буде вільно. Попередньо я дивився, було вільно, але буває всяке, може змінитись. Ось я вже звертаю, тут такі ворота, замок і тут ресторанчик. І десь отут зліва станція була. Дивимося місце для зарядки. А, он воно там є. Да, вже нікого нема взагалі, тому сподіваюся, що все буде працювати. Thank you.
Так, а що тут змінилося з минулого разу? Тут пропав кабель, тут треба зі своїм кабелем. А коли я заряджався раніше, тут кабель був стаціонарний. Так, невдала зупинка. Кабеля немає цього разу. Поміняли станцію, але проблема не в цьому. Тут навіть вибило світло. Поки я доїхав, пропало світло. Тому я не в змозі тут зарядитися, буду їхати, переїжджати на іншу станцію. Тому завжди важливо, коли їдеш до якоїсь станції, щоб в резерві був запас на такі випадки, щоб можна було переїхати на іншу станцію. От якраз зараз я мушу переїхати. Ну, в самому Рівному зарядних станцій ще вистачає, тому мені 10 хвилин, 5 кілометрів переїжджаю. Так, підключилися на зарядку, прогноз заряджатися час 15. Тут поруч ще ліфт заряджається, ось станція. Довелось трошки такі не зовсім зручному місці ставати, тому що там якісь ремонтні роботи проводяться, воду відкачують, і я ззаді підпер машину. Ну, думаю, що найближчим часом не буде виїжджати. Тому поки що стоїмо, заряджаємося. Так, зарядився, годину тут простояли. Зараз буду виїжджати. Тут ще підпер автомобіль ззаді. А я маю по зеркалах виїхати. Я думаю, що я з цим справлюсь. Я хочу від'їжджати, я би виїхав. Ну ладно, вже від'їжджає. Вон тут жівочка, ладно. Так, до наступної зарядки нам залишається 124 кілометри, а запасу ходу мені на панелі пише на 121. Так, бачите, різниця в 5 кілометрів, що не вистачає. Значить, я все ж таки замахнувся із Рівного доїхати до Житомира на одній зарядці. Я їду, цього разу я їду мега економно, 70 кілометрів на годину, як черепаха. Можна мене в коментарях хаяти і критикувати, нічого страшного. Тому що я задумав собі, даби не зупинятися частіше саме на зарядки, зробити наступну зарядку в Житомирі. Після того, як я вже заряджусь в Житомирі, то мені вже вистачить заряду доїхати додому до Києва, аж на лівий берег. Тому ось так. І для тих, хто, як то кажуть, новачки, тому можуть побоятися так їхати. Я іноді буваю так, ризикую на цій машині. Ну, я, якби, можна сказати, трохи відчуваю її. І я сподіваюся, що ця різниця мені в дорозі скоригується, тому що вона була ще більша. І от залишок зараз розбіжність, от, до речі, поки що в 3 кілометри. 3 тут і 121, навіть вже 2. Тобто мені вистачить того запасу ходу, щоб я доїхав до наступного місця зарядки. Так, вже ось якраз з Рівненської області переїжджаю в Житомирську область. До місця зарядки 116 кілометрів залишається, по Вейзу пише, а по запасу ходу 115. Ось так на тяжечку я їду. Так, вже ось в'їжджаю в Житомир. Ще 5,8 кілометра, і я буду на місці, де я буду заряджати свій автомобіль. Так, ще 10 хвилин туди їхати, 5,6 кілометра. І, до речі, скоригувався мій цей залишок, показує ще 41 кілометр. 41 кілометр залишку. Так, поки кружляв довкола, знайшов місце для зарядки, але воно виявилось не таким, як я хочу. Там щось дуже довго прогнозує процес зарядки, щось не то. Тепер мушу знову шукати ще одне місце для зарядки. Добре, що в запасі маю ще, ось показує, 37 кілометрів запасу ходу. Переїжджаю на іншу станцію. Так, ну нарешті вже підключився до іншої зарядки біля магазину, що тут екомаркет в Житомирі. Зарядка пішла, прогнозує на час 20. Піду поки що щось схожу
в магазинчик, десь погуляємо, тут заправка є, є куди сходити, туалети, магазини і тому подібне. Так, машинка вже зарядилася, 99%, буду відключати і їхати далі з Житомира на Київ. На попередньому заряді я проїхав 185 кілометрів з цього місця, вирішив це місце з Рівного. І залишок у мене десь там, здається, ще 30 кілометрів чимось залишалося. Такий досить непоганий пробіг, але це з урахуванням того, що їхав дуже повільно, 70 кілометрів на годину, щоб по дорозі вже ніде не зупинятися. Так, ну і після того, як я зараз відключуся, в мене є прогноз, що тут буде запас ходу більше 200 кілометрів. Зараз піду побачу. А, ось дивіться, я відключив 224 кілометри. У мене тільки такого ще ніколи й не було. О май гад! Вау! 224 кілометра. Це Renault Zoe з батарейкою на 22 кВт. Ось такі результати. Так, ось додому я ввів вже навігатор, прямо додому 150 кілометрів від місця зарядки. Ось стою на світлофорі і запас ходу 225 кілометрів. Тому на одному заряді я повністю доїжджаю до Києва прямо додому. Тому за цей маршрут у мене дві зарядки, так як я і планував. Значить, я виїжджав з Бродів з Львівщини, одна зарядка була у мене в Рівному, друга зарядка в Житомирі. Дві зарядки за такий маршрут. Підсумки цієї поїздки на цьому в звіті, потім я покажу. Так, хочу трошечки додати свій коментар. Враховуючи те, що в мене Renault Zoe із батарейкою на 22 кВт, то я не можу їздити, дозволити собі їздити нею занадто швидко. Ну і взагалі я цей автомобіль купував переважно для того, щоб їздити по місту Києву. Тому мені його цілком вистачає. Ну, але декілька разів у рік, там раз, може два рази, іноді я собі дозволяю поїхати десь на якусь дальню поїздку. Тому в такому економ-режимі я можу дозволити собі доїхати. Значить, нагадаю, що я повертаюся із Львівської області, я був в Бродах, Бродівський район. Значить, на маршруті від Бродів до Рівного я там трошечки дозволив собі їхати швидше, там 90 кілометрів, там промежуток не такий великий, зарядку робив у Рівному. І потім уже з Рівного до Житомира я їхав економно, 70 кілометрів на годину. Да, це повільно, можна мене критикувати в коментарях, але я розраховував, щоб на одній зарядці доїхати саме до Житомира і по дорозі не ставати в промежутку десь там у Новоград-Волинському. Хоча по-новому вже дивлюся, називається не Новоград, а Звягель, місто Звягель. Я вклався, зробив це і тепер знову ж таки на одній зарядці я маю намір доїхати з Житомира до Києва. Тут уже буде простіше, тому що відстань є коротша. Значить, зараз я бачу по Вейзу, мені 117 кілометрів вже додому я виставив навігатор. І залишок запасу ходу на 175 кілометрів. І я цього разу їду зі швидкістю 80 кілометрів на годину. Можливо, можна і було трошки швидше, але я не так часто їжджу саме по трасі на такій дальній відстані і тому, можливо, можу не розрахувати запас ходу. І для того, щоб вже не ставати по дорозі в промежуточних пунктах на зарядку, я буду їхати з такою швидкістю меншою, ну і безпечнішою, економнішою і так далі. Так, ось уже з Житомирської області в'їжджаю Київську. Так, ну і залишок запасу ходу мені дозволяє, трошечки я вже став швидше, їхати 90 км на годину. 79 мені додому залишається по Вейзу і 114 км прогноз запасу ходу вже в Київській області. Так, можу собі дозволити навіть 96 їхати, залишок в мене ще дозволяє запасу ходу.
додому 45 кілометрів по Вейзу показує і залишок 74 запасу ходу. Вже скоро на під'їзді до Києва. Так, вже в Києві. Якраз виїхав. Додому мені ще 27 кілометрів. Запас хода 59. Можу дозволити проїхатись трошки швидше. До речі, вперше зустрічаю ось на дорогах Hyundai Ioniq 6. Ну да, з ним, звісно, не вженешся. Спорити не буду. Так, через ремонтні роботи попадаю ще трошки в затор, але вже ближче додому. Якраз їду на лівий берег. 8,3 кілометра додому залишається, ну і запас хода ще 50 кілометрів мене прогнозує. Так, я вже під'їхав до свого будинку. Я вже на місці, але тепер у мене зараз задача знайти місце для того, щоб запаркуватись. Коли я зараз запаркуюсь, то покажу вам результат поїздки, що в мене вийшло. Так, і що ми в результаті маємо? Значить, я від останньої зарядки із Житомира проїхав 148 кілометрів, і в мене ще 44 кілометра залишок запасу ходу залишився. Значить, цей відрізок я їхав вже не так економно, вже під Київ я дозволяв собі їхати, ну, 96 кілометрів в економному режимі, тобто це той максимум, і це доволі таки вийшов крутий результат. Так, це локтем випадково натиснув кнопочку, попереджає, що вікно в мене, що там, закрите. Так, ну і ось така картина вийшла, звіт про поїздку. Значить, відстань оця в мене, що я з Львівщини приїхав до будинку сюди в Київ, 455 кілометрів. Значить, в мене вийшов середній розхід в кіловатах на 100 кілометрів 11 кіловат. Середня швидкість це загальна, вийшла 59,3 кілометра і общий розхід вийшов в кіловатах 50 кВт енергії я використав. Економія енергії 12 кВт. Так, і оця економна схема, як правильно розшифровується, 89 зі 100. Ну, якби я їхав оцей останній відрізок з Житомира до Києва не так швидко, а економно, як я зазвичай, то тут була б в мене більший і такий економніший показник. Так, ну, ось такі вийшли результати поїздки. Значить, по часу, що я потратив на дорогу, я вже не буду акцентувати увагу. З урахуванням заторів, часу на зарядки. В моїх попередніх поїздках з Львівщини я вже подібний маршрут їздив. Я там говорив приблизно який час. Тут я на цьому, на часу, на поїздку не буду акцентувати увагу. По вартості теж не буду тут зупинятися. Зарядка за кіловат на комерційних станціях зараз ціни різні. Як правило, це там 9-9,50 до 10 гривень за кіловат. Тому навіть якщо 10 гривень за кіловат, якщо брати платні станції і 50 кіловат я використав, то це виходить, в мене поїздка обійшлась в що там 500 гривень. Але я розпочинав свій маршрут з Львівщини, то я там заряджав свій автомобіль якраз вдома від домашньої зарядки. Тому менші витрати в мене пішли на дорогу. Ось така в мене вийшла поїздка. Це в мене зворотня поїздка. А в тому напрямку то я їхав туди, на Львівщину. У мене не було великого бажання щось знімати, але теж я туди доїхав з двома підзарядками в дорозі. Тобто я вирушив з Києва, і першу зарядку я робив в Житомирі, доїхав, і з Житомира я зробив теж, ризикнув, вперше попробував з Житомира доїхати до самого Рівного,
з ціллю, щоб зарядитися саме там. І вже з Рівного я потім доїжджав туди, на Львівщину, в Бродівський район. Тому дві підзарядки в мене вийшли туди, і так само по цьому аналогу я дві підзарядки зробив назад. А в своїх попередніх поїздках, це було коли там рік назад, в минулому році, я подібний маршрут проїжджав з чотирма підзарядками в дорозі. Цього разу я вирішив скоротити ці підзарядки, ну і більше часу, по суті, можна витратити на себе. Я цього разу, перша підзарядка, я в автомобілі ліг, просто подрімав. Можна зайнятися будь-якими своїми справами, тут вже на розсуд кожного, хто чим забажає, тим займається. І так далі. Так, друзі, я вам дякую за увагу, що дивились моє відео. Можете коментувати, кому що там сподобалось чи не сподобалось. Всі ваші відгуки, будь ласка, залишайте в коментарях. Останнім часом не так часто я записую, тому що займаюся своїми справами, робота, ну і тому подібне. Ще раз дякую за увагу. Всім до зустрічі. Бувайте. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush.